Віталій Гакало – студент Тернопільського медуніверситету, а також фельдшер Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Йому 21, і він один з медиків-добровольців, які надають першу медичну допомогу нашим захисникам в зоні бойових дій. Під час канікул я поїхав на схід допомагати нашим воїнам, Україні, боротися проти російських загарбників. Спочатку я був на реанімаційній бригаді. Це ми забирали найважчих з стабілізаційного пункту в Бахмуті. Віталій розповідає, перша його поїздка відбулася навесні 2022-го. Тоді шукали медиків-добровольців, які готові поїхати в Маріуполь та евакуювати поранених з Азовсталі. Росія зірвала цю евакуацію, але це мій такий перший виїзд ближче до бойових дій. І після того я дуже хотів ще раз поїхати, допомагати хлопцям. Віталій приєднався до першого добровольчого медичного шпиталю імені Пирогова. Каже, надавав допомогу військовим із важкими пораненнями та працював під обстрілами. Я знав, що це мусить хтось робити. Я це можу перенести, я це можу легко перейти і надавати допомогу. Можливо, комусь це буде набагато важче сприймати різні ситуації, різні поранення. Бували такі моменти, коли за один раз тобі привозить велика машина, наприклад, 10-20 поранених бійців, і відповідно, що вони не просто проїхали, бо у них щось там голова болить чи живіт, вони або стікають кров'ю, або переломані кінцівки від осколків вогнепальні переломи, яким треба негайна допомога. Хлопець каже, російські військові вбивають медиків, тому авто швидкої в зоні бойових дій маскують. Такі самі швидкі, аналогічні були, та сама апаратура, обладнання, просто що прикрашені в чорний колір або темно-зелений для маскування і все. Медики витягують багато бійців, і якщо ти медика вбиваєш, це означає, що комусь життя воно забереться через те, що не було кому надати допомогу. Неважче, каже Віталій, коли бійці гинуть. Там вмирають молоді хлопці. По 19 років, по 20, по 30 років. І вони віддають своє життя за кожного з нас. І є ж такі моменти, коли так сталося, що травма несумісна з життям, поранення. Ти переглядаєш його речі, відкладаєш які документи і так далі. І знаходиш там записки від дітей, що тато, ми тебе чекаємо, там від дочки. Або від декількох дітей, і ти це читаєш, і ти розумієш, що дитина просто не побачить більше свого тата через те, що він віддав своє життя. Водночас Віталій розповідає, були випадки, коли бійці залишалися живими, попри поранення, які лікарі вважали несумісними з життям. Привезли нам одного бійця, де снайпер, він вистрілив прямо в голову, і куля прийшла, зайшла в лоб. Прийшла всю голову і ззаді вийшла в потилишній ділянці, просто вже залишилася в шкірі. І що дивно, що цей боєць, він був при свідомості, звісно, у нього були деякі порушення, бо це є голова, там багато структур і нерви і так далі. Але він вижив і він далі поїхав на лікування. І ти коли це чуєш і спостерігає, що реально Бог, він заступається за наших бійців, і це дуже класно. Зараз Віталій повернувся до роботи на швидкій та до навчання в університеті. На передовій він провів всі канікули. Коли приїхав в Тернопіль, розповідає, одразу пішов на пари. Влітом сесія, це 6 екзаменів, це дуже страшно, але ми здамо всі екзамени і далі третій курс. На питання, як війна його змінила, каже: ти більше ставишся відповідальніше до людей, які потребують допомоги. Бо ти розумієш, якщо ми один одному не будемо допомагати, просто розвалиться світ, розвалиться весь мораль наша. Оксана Максимлюк, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.